Всім привіт! З вами Алекс Київ Forever, це YouTube канал Wrestling Ukraine. А ми сьогодні поговоримо про 7 найбільш суперечливих моментів в історії реслінгу, принаймні поговоримо про WWE. Отож почнемо. Номер 7. Джиммі Харт на Найтро. Один із цікавих результатів вторгнення NWO у WCW. Згуртування величезного ростеру, який розділився на хілів-фейсів у нищівній і незабутній боротьбі. Не варто забувати і про Джиммі Харта, який менше ніж за рік пройшов шлях від хіл-терна до представника Dungeon of Doom. Він зробив величезний внесок у розвиток сюжету NWO. Він створив інтригу щодо четвертого члена NWO. Напевно, це була одна із найцікавіших фанатам інтриг. Ми знаємо, що члени NWO були хілами, але водночас мали свіжий вигляд і багато хто не бажав букати їх. Номер 6. Історія братів Харт на серії виживання 1993 року. На серії виживання 1993 року четверо Хартів вирішили провчити Джері Лоурела, який протягом місяця бив їхню сім'ю. Але в підсумку його місце на матчі зайняв Шон Майклс. Брати Харт домінували весь матч, втративши лише одного в результаті вибування. Викинули Оуена Харт. Він був у гніві і звинувачив усіх інших у тому, що вони в усьому потурають Брету, що Брет йому завадив, і тому його згорнули в утримання. Оуен Харт відмінно відігравав роль молодшого брата. Ніхто інший не зміг зробити краще. Після серії на виживання почався його хіл-терн. Номер 5. CM Punk спостерігає за тим, як Big Show усуває Джона Сіну. У липні 2012 року CM Punk високо злетів, вступивши в протиборство з топ-фейсом компанії Джоном Сіною. Джон закешив свій Money in the Bank чемоданчик на CM Punk на 1000-му випуску Monday Night Raw. У них був непоганий матч, до того як Big Show не втрутився в матч і завадив Сіні перемогти. Відтоді Punk почувався незатишно. З одного боку він начебто хотів допомогти, а з іншого не хотів потрапити під гарячу руку. Але обличчя WWE не може залишатися осторонь. Він хоча б спробує допомогти. Панк цього не зробив. Коли на допомогу вибіг Рок, Панк нагородив його своїм коронним прийомом Go to Sleep. Номер 4. Стів Остін рятує Стефані Макмен. Тепер ми поговоримо про історію дружини Франкенштейна, Тейкера. На той момент Стефані була свіжим, чистим і непорочним персонажем. Крім того, за часів Атітюди, Андертейкер справді був лідером Міністерства темряви у прямому сенсі цього слова. І коли Тейкер вкрав Стеф і підвісив її на рингу, це виглядало чудово. А ще краще виглядало те, що саме Stone Cold Стів Остін, незважаючи на попередження Вінса Макмена, з року в рік робив правильні речі, і цього разу він не дозволив дівчині страждати. Тоді ніхто не знав, наскільки далеко міг зайти Тейкер, щоб у Вінсі Макмені розбудити людяність. Та чи буде Стів Остін жалкувати про скоєний вчинок, зважаючи на їхню довгу ворожнечу з Макменом. Номер 3. Шон Майклс змушує Ріка Флера піти. Як багато разів люди говорили один одному, що люблять, а потім били в обличчя. Це був унікальний сюжет, який підвів Шона та Ріка до WrestleMania 24. Їхній феноменальний матч був сповнений шедевральних моментів. Саме в тому матчі Шон Майклс завершив кар'єру Ріка Флера. Номер 2. Початок війни між The Freebirds і сімейкою фон Еріхів. Але трохи пізніше товариш по команді Хеяса вдарив фон Еріха дверима сталевої клітки. Це і послужило початком ф'юда Фріберд і фон Еріхів, який тривав роки. Одразу ж назріло кілька запитань. Чи не було це помилкою Ріка Флера? Що думав Хеяс? І чи справді вони не хотіли бачити фон Еріха в ролі чемпіона? Номер 1. Стінг зраджує WCW. WCW сумнівалася в лояльності Стінга під час War Games, де він об'єднався з Лексом Люгером, Ріком Флером і Арн Андерсоном проти найкращого, що може запропонувати NWO. Стінг власноруч знищував NWO, тим самим доводячи, що він чогось вартий. Але в підсумку він обрав роль тіла. Саме цей його вчинок коштував перемоги WCW. Ось і на цьому все. З вами був Алекс Київ Forever у мікрофона. З вами був канал Wrestling Ukraine. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео нового на цьому каналі. Підписуйтесь на нас в Телеграмі і в Тіктоці. І наостанок, тримайте порох сухим.